сьогодні ще завтра і вересень наступає. Я ось хотів розкрити таку тему. Ось яблуня на цій ділянці незадобудована. Ось вона з яблуками кожен рік. Тому був гарний врожай і усьому. Так і тут яблуні, і там вон є ділянки не забудовані, ні, де ще яблуні. Так оце я хочу сказати, що ці яблуні ще з того часу, коли тут був як його, колгосп чи як, радгу. Ну я не знаю, совхоз, цю історію не знаю всю, Петропавлівські борщагівки, але тут знаю, що от прибиральниця в нашому будинку, вона розповідає, що тут на цьому місці був яблуневий сад. Ну, тут той яблуневий сад, ще частина його, за новим кладовищем, він ще залишилося там, цей яблуневий сад. Так що тут був яблуневий сад, і потім будівлі оці побудували. І котеджі частні тут земельних, по розподіл був, мабуть, і землю цю віддали. І оці багатоповерхівки, і цей будинок звідки я знімаю. Так що ось така історія. А ось там, де щасливий Кристал Авеню, вона розповідала мені, що там був свинарник. Це ферма була. Свиней розводили, казала. Там. Ось. Ну, а в село, коли я їздив, центр, це біля озера там недалече. Ось, озеро. Так що ось так. І оцей яблуневий сад, ці дерева залишились. Я не знаю, скільки їм років. Може 50, може 60, 60, може й старше. Вони ростуть і дають плоди кожен рік. Ось так. І це яблуня. А ось там в кутку цю парканів квітно-золотарник канадський. Тут його багато. Ось він всюди росте. І зараз його, як кажуть, пік його життя цього золотарника. Потім він стане жовтіє, становиться. Ось. Починає. Ось. Так що ось така. Тут був яблуневий сад. Потім збудувалися всі ці котеджі, батареї і все інше. А стара борщагівка там була біля озера, біля Нивки село. Воно було невелике, храм стопника, старе кладовище. Ну і так. А я бачив картину 1860 року, так там ще такі хатинки були. І оцей храм стопника, і кладовище старе. Вони були на одному рівні, і там по стесі можна туди ходити було з храму. Ну, а потім уже, коли будували цю дорогу по Соборній, то вибірку ґрунта зробили, і там такі вже появилося, я це вже дізнався потім. Так що така історія з цим садом. Я кажу, залишки яблуневого сада залишилися в південній частині Петропавлівської борщагівки за кладовищем біля поля. Там, де газопровід проходить, там туди ще. Ось там ще залишки цього саду залишилися. Ну і так, ті ділянки, де немає ще забудови, ось як і ця незабудована ділянка. І там, де ще незабудовані ділянки є,
там еще есть яблони стали, с того саду. Вот такая история.